Нам стільки вже ставиться за негараздів в нашому житті, держава, район, там область і таке інше. Якщо ми ще тут, на місцях, не будемо один одного підтримувати, завтра цих 836 людей вийдуть, які кожна свої сім'ї, і запитають нас, що ми тут з вами робимо. Тому, шановні депутати, я ще раз кажу, давайте так, я тут максимум зусиль прикладати до того, щоб кожне питання, яке стосується наших підприємств, наших підприємців, наших установ і закладів, було вирішено позитивно. І іншої альтернативи тут не буде. Зрозуміло? І дякую всім, що підтримали. Я, як хочу раз, господа, я пробачаюсь. Я вдячний за тим, хто можна переплом ставити. На кожному шляху можна в кожному пункті знайти якусь переплому і роздивлятися це по троє суток. Так робить Верховна Рада. Давайте так і робити ми тут, на місці. Ще раз. Якщо у вас є сумніви до державного акта, завтра в суд і судом. Якщо відмінять судом рішення, скасують державний акт, ми обов'язково це врахуємо наступного.